Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. На Миколаївщині ще у двох людей виявили коронавірус. У медзакладах області закінчуються швидкісні тести на COVID-19, розповів голова обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Янатенков. У Корабельному районі відновили рух річкового трамвая. На Миколаївщині 19 людей, у яких діагностували COVID-19, одужали. Протягом доби в області підтвердили ще два випадки інфікування. Вчора ввечері помер житель Доманівщини. Цей летальний випадок став п'ятим на Миколаївщині. Про це телефоном розповіла речниця штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 5 травня в Миколаївській області зареєстровано 165 випадків ковід, що в порівнянні з минулою добою на 2 випадки більше. Як і вчора, кількість збільшилася в нас в місті Южноукраїнську та в Новоодеському районі. На сьогодні в нас є ще одна померла особа. Це чоловік із Доманівського району, 60-го року народження, і помер він вчора ввечері. Госпіталізували його з діагнозом пневмонія у важкому перебігу. Та в нього також була дихальна недостатність, тому він був у важкому стані. І 21 числа в нього взяли аналіз на ковід, 22-го він дав позитивний результат, і 4 травня він помер. У Южноукраїнську протягом доби підтвердився один новий випадок захворювання на COVID-19. Загалом там 24 хворих, серед них 12 – працівники атомної електростанції. Числа контактних це нікуди від цього не дінеться. Але, дивіться, у нас всі проходять за виключенням одного, який в Миколаєві, так? Більш-менш легка форма, їх половина знаходиться по своїм квартирам, так? Під оглядом лікарів, по атомній електростанції. Оперативний персонал геть ізольований у них, так? Він живе окремо. У нас там така загородна резиденція є. Вони знаходяться на реальній обсервації, так? І їх окремо возять, це оперативний персонал. В частині іншого персоналу атомної електростанції, ті, які живуть за межами міста, вони лишились, так? Знаходяться теж на певній обсервації, віддалено працюють. Інший персонал, який живе на території міста, він їздить, дозволили, у кого є транспорт, він ліковим транспортом добирається на станцію, всі інші автобусами. У 12 працівників був підтверджений діагноз коронавірус. Із них 4 – це так звані, скажімо, нульові пацієнти, тобто їх виявили в інфекційній нашій лікарні, попередньо був діагноз пневмонія, провели аналізи. Виявилось, що це коронавірус. Потім ми екстрено зібрали штат, відпрацювали контактних осіб. І також, якби, ну, згідно 722-го наказу Мозовського, і також одночасно відсторонили у контактних осіб їх контактних, щоб не допустити розповсюдження хвороби, інфікування. Значить, вийшло у нас 95 працівників, всіх направили на самоізоляцію, організували забор спільно, ну, в лікарні, лікарня забирала матеріал на ПЦР-тести, також домовились, ну, з лабораторією Миколаївської обласної, щоб оперативно максимально відреагували, щоб ми тут швидко змогли прийняти рішення. І у 8 контактних підтвердився також коронавірус. У деяких з них взагалі не було симптомів. На Миколаївщині у медичних закладах закінчуються швидкісні тести на коронавірус. Систем полімеразної ланцюгової реакції достатньо, розповів голова Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Ігнатенков. У деяких лікувальних закладах вже їх починає не вистачати, бо зникає необхідність. Якщо брати за ПЛР говорити, то на сьогоднішній день поки що в достатній кількості. Але ж у нас немає поки що такого зривного і підпроцесу, у нас досить спокійно. От на сьогоднішній день, я кажу так, що нам вистачає. Навіть з урахуванням того, що міністерство зараз внесло деякі поправки в наказ по профілактиці ковіду, і кожні 5 днів треба буде обстежувати медичних працівників. І на них у нас вистачає на сьогоднішній день.
Річковий трамвайчик, завдяки якому можна дістатися водою з Корабельного району до Новобогданівки, знову почав ходити після 20-річної перерви. Це 12-річний Максим Белінський. Хлопець живе у селі Радісний Сад. Говорить, річним трамваєм набагато швидше можна дістатися до міста, ніж автобусом. Дуже добре, можна швидко та комфортно дістатися до міста Миколаєва, туди і назад. Раніше добирався автобусом за годину, а зараз за 10 хвилин швидко та зручно. Крім переваги доставки людей з точки А в точку Б, тут є ще певний відпочинок. Ви релаксуєте, дихаєте свіжим повітрям та дивитесь на принади міста. На борту два капітани – Андрій Силкін та Володимир Мацокін. Їх робочий день розпочинається о 6.00, адже о 6.45 відправляється перший рейс. Чоловіки допомагають один одному, говорять, задоволені, що через роки можуть перевозити людей водою. По-перше, це удобно. По-вторых, це намного швидше. По-перше, це зручно. По-друге, це набагато швидше, ніж їхати навколо через місто. Ви ж розумієте, стан наших доріг в місті і плюс стан наших маршрутних таксі, в яких умовах люди їдуть. Ви уявляєте, їхати 40-50 кілометрів Жовтневого, якщо вони бачать річку буквально через 10 хвилин на катері, і ви там. Ну, це у нас була основна мотивація. Люди задоволені, кажуть, дуже круто. У багатьох людей на тому боці свої приватні будинки, дачі, у когось родичі або просто живуть, і їм зручно пересуватися на трамваї. Ми працюємо вдвох, тому що тут пароплави дуже часто проходять, і з метою безпеки ми виходимо на роботу два капітани. Минуло 22 роки з того часу, як здійснив свій останній рейс катер, який забезпечував водні пасажирські перевезення за маршрутом Новобогданівка – Корабельний район, говорить Максим Корнієнко, заступник сільського голови Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Я хочу сказати те, що цей маршрут завжди був для нас стратегічно важливим, для жителів як Новобогданівки, так і жителів Корабельного району. Історичною точкою відліку у відновленні легендарного, як для нас, маршруту став день 1 травня. Саме о 7 годині ранку був здійснений перший офіційний рейс з Новобогданівки до Корабельного району. Це перший сигнал, що все ж таки мрія всіх була, що річковий транспорт починає відроджуватись. Трамвай розрахований на 12 пасажирів. Зараз під час карантину дозволяється не більше 10 людей і в захисних масках. Середня швидкість – 8 км за годину. Дістатися з Корабельного району до Новобогданівки можна за 10 хвилин. Працює щодня – з 6.45 до 17.45. Квиток коштує 20 гривень. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївець Ілля Зелінський був одним з перших цивільних, хто долучився до створеного 5 травня 2014 року батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Азов». Тієї ж весни з побратимами поїхав на Схід захищати Україну від окупантів. До дня народження полку «Азов» наші кореспонденти поспілкувалися з чоловіком. Далі докладніше. Ми, люди, військового досвіду не мали тоді, просто що нас рухали. Ці всі ситуації туди на схід, в принципі, ми вже розуміли, куди нам дорога. У 2014 році 24-річний ультрас Ілля Зелінський брав участь у придушенні Руської весни у Миколаєві. Потім, на початку бойових дій на Сході, із побратимами обрали підрозділ, де змогли служити. Ми декілька партій їхали туди. Перший саме поїхав Андрій Балаган, це перший загиблий в полку «Азов», сам росіянин етнічний, живе в Миколаєві. Він поїхав вперше, тому що йому не потрібно було оформлятися якось там, так як він був іноземець, по суті він був нелегальний там. Нам трошки довелося довше з цим працювати, тому що нам треба було отримати дозвіл на зброю, нам треба було вступити в якісь лави, і ми потім через структуру МВС вже поповнювали лави саме батальйону «Азов». Ілля Зелінський розповідає, у 2014 році ще не було першої чи другої лінії фронту. Тоді просто околиці Маріуполя, і все, і там вже за тією там лісосмугою не зрозуміло хто і не зрозуміло що. Там, в принципі, ми ці лінії фронту, які зараз і вибудовували, плюс-мінус.
Околиці Маріуполя, сіра зона, штольня, що поблизу Гранітного, та Широкінська операція. Ілля Зелінський згадує, приблизно півроку силами добробатів вибивали ворога із селищ. Потім опозиції займали Збройні сили України. Чоловік говорить, ще до початку війни, за часів Майдану, для нього не стояло питання, чи брати участь у цьому. Воно, в принципі, якщо так згадати, все було страшно, якщо згадувати потім, ну, постфактум, знову ж таки. А тоді я не можу сказати, що було страшно, ну, тоді адреналін, в принципі. Не можу сказати, що й було байдуже взагалі на все, що коїться. Були такі моменти, коли, там, наприклад, за тиждень 10 чоловік, які з тобою поруч були, немає вже в живих. То, ну, звичайно, ти так потім дивишся на ці моменти, але, ну, тоді активно так йшло, в принципі, все, що не було особливо часу там щось міркувати, як воно, наслідки тільки потім сприймали вже. Ілля Зелінський говорить, службу у Азові завжди згадуватиме із посмішкою. І тоді, звичайно, це був такий добровольний рух, знаєте, ну, такі з козацькими традиціями. В принципі, більше всього питання вирішували десь не статутом якимись, а, мені здається, моральними якимись правами. Ну, це вольні, це було, якщо, ну, для мене це таким і залишиться, як і для багатьох тих, хто спочатку був у Азові. Нині Ілля Зелінський відкрив свій бізнес, допомагає демобілізованим військовослужбовцям та займається патріотичним вихованням молоді. Головним вважає не втрачати запалу. Цього побажав і побратимам. Звичайно, не втрачати того запалу, який був з самого початку, те, що нами рухало під час війни, не втрачати цей самий запал і в мирному середовищі, тому що, ну, не зрозуміло, що буде завтра. І можливо, нам знову доведеться робити ту саму справу, якою ми займалися в 2014 році. Можливо, ми будемо ще більше робити цей добровольчий рух. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Бажаю гарного вечора. До наступних зустрічей в ефірі.